подивившись на цей досвід, ми це все документували, фільмували, спілкувалися з головами. І цей весь матеріал будемо доводити, дійсно, як воно працює на практиці, щоб наші голови ОТГ не вагались, щоб безпосередньо вони бачили, наскільки це позитивний досвід, що це є корисно, і що саме голови ОТГ мають також бути вмотивовані на забезпечення публічної безпеки своєї громади.